Ну, я так зрозумів, що тоді кістяк, оцей, який в енергетика був, він навіть зберігся до цієї пори, правильно? Так. Тільки в'язко. Да. Тобто вже тоді почали грати от Заводян, Степанюк, Чернега, тобто ці всі, які зараз складають кістяк, в'язко. Як ти влився в цей колектив людей? Ну, я ж вам казав, я влився. Я влився, да. Я поняв, ідіотський вопрос від мене був.